36 аматорських команд зі всієї Дніпропетровщини взяли участь в жеребкуванні Кубка області з футболу сезону 2020-2021. Процедуру жеребкування провели в онлайн-режимі. Команди-учасниці розбили на 3 дивізіони відповідно до рейтингу. Суперліга, перша та друга ліги. За підсумками боротьби в кожному дивізіоні будуть визначені учасники, які потраплять в той чи інший раунд подальшої боротьби за трофей. Перші поєдинки стартують вже 11 липня. Турнір, який має дуже довгу історію, який проводиться ежегодно, він є традиційним. І думаю, що для кожної команди, яка вже в цьому в этом сезоне будет в мае, поднимет кубок над головой. Это будет очень важное событие в их жизни, в их истории. И они смогут приобщиться к истории днепропетровского футбола. Вы